Стрільба з луку та демонстрація стародавніх обрядів народів, що жили у приазовських степах. Ці та інші цікаві заняття були запропоновані учасникам тематичного свята «Жива історія», яке відбулося 15 жовтня на території Національного історико-археологічного заповіднику «Кам'яна могила». Як розповіла заступник генерального директора заповідника Ольга Пеньова, одне із завдань «Живої історії» – привернення уваги до кам'яної могили саме мешканців Мелітопольщини. Сьогодні у нас проходит тематический праздник «Живая история» в рамках мини-проекта, который называется «Социально-мистецький форум НИАС «Кам'яна могила. Територія пізнання та творчості». Основная цель вот этого проекта – это создание на территории заповедника интерактивной площадки для реализации творчества и познавательного интереса наших горожан, именно города Мелитополя, Мелитопольского района. Почему именно наших горожан? Потому что мы провели такой вот анализ наших посетителей и пришли вот к такому не очень приятному выводу, что всего 7% жителей города Мелитополя, Мелитопольского района посещают наш заповедник. Організатори свята наголосили, що заповідник – це не тільки територія, де збережено унікальну археологічну пам'ятку, а ще й майданчик для втілення творчих задумів. Вони зазначили, що двері закладу завжди відчинені для громадян з новітніми ідеями та задумками і закликали мелітопольців до співпраці. Приглашаем всех наших жителей города Мелитополя обращаться к нам с предложениями, потому что, насколько я знаю, потенциал нашего города очень большой, который настолько много талантливых людей, которые хотят что-то показать, реализовать, но, возможно, нет нигде. Поэтому всех приглашаем к нам на заповедник. Люди брали участь в майстер-класах, шукали археологічні цінності, змагалися на спритність під час різноманітних конкурсів. Неабияку зацікавленість до старовини проявили малюки, які залюбки роздивлялися пам'ятки. Тож погляд в минуле в такому яскравому вимірі цікавий для всіх.